Вітаю, в ефірі новини, сьогодні про таке. На календарі жовтень, а комунальники вже готові до снігопадів. За літо вони підготувались до зими. Ось такі трактори та посипальні машини працюватимуть на вулицях міста. Подробиці дізнавалась я, Марія Супрун. Як з обов'язками вчителів справляються учні третьої школи, про це розкажу вам я, Ірина Корж. Сторічний ювілей святкує Вінницький державний педагогічний університет. В урочистостях з цієї нагоди беруть участь сьогоднішні і колишні студенти, викладачі, представники влади та численні друзі вишу. Як це відбувалось, розкажу вам я, Ростислава Зарубінська. Вінницькі комунальники вже готові до снігопадів. Про це сказав начальник аварійно-диспетчерської служби Альберт Олійник. Сніг прибиратиме техніка шляхового управління та ЖЕКів. Які спецмашини працюватимуть взимку, знає Марія Супрун. ЖЕКи та аварійні служби готові до зими. За літо вони підготували усю необхідну спецтехніку. Загалом у Вінниці працюватиме біля будинків 20 ось таких тракторів та посипальних машин. Для прибирання прибудинкових територій і проїздів підприємства житлово-експлуатаційним підприємством міста використовується техніка, тротуально-прибиральна техніка, в частності трактора, які можуть проїхати по прибудинкових територіях, там, де велика габарітна техніка не зможе працювати, використовується даний вид транспорту. Взимку маніпулятор в нас працює, вишка працює, яка виїжджає, автоподйомник виїжджає на обрізку дерев. Це деревоподроблюча машина, сюди загружаються обрізки дерев, гілля, от, і туди воно викидується вже передроблюючи. Трактор «Фотон» предназначен для прибирання снігу на прибудинкових територіях. От. Є в нього відвал, який ми якби відгортаємо сніг, і також щітка. Це працює все в комплексі. Під час снігопаду, коли в нас сніг випав, значить попередня задача стоїть його прибрати, щоб його не було на проїздах. Це кран-маніпулятор на базі ЗІЛА 433-102. От, займається ця машина, значить, вивозимо бревна великі, які не можна погрузити, там, які не можна в дробілку засунути, вивозимо на базу, там воно ріжеться, от, і на дробілку. Також прибираємо території по ЖЕКах, всі камінчики. Так під'їжджає автомобіль до бревна, чи там до якоїсь там суміші, до мусора, там. Різниці. І бере, там, працює, гідравліка, все. Тобто, так береться пісок, бревно береться, або тросом залазується. Десь приблизно так. Ну, закупівність десь 700 кілограм, 700-800 кілограм. По потребі, якщо там беремо більше, ну, стараємося акуратніше, щоб пошкодити ні людей, ні техніки. Це додаткове навісне обладнання, яке додатково встановлюється на трактор. Такого плану машину була придбана одна в 2011 році. В якості експерименту випробувалась на території МКП ЖЕК-14. Зарекомендувала себе з найкращої сторони. Засипається сюди суміш піскосоляна під час руху транспорта. Там регулюється подача, більше-менше. Окрім снігоприбиральної техніки, комунальники заготували сіль та відсів, яким будуть посипати дороги. За мною знаходиться 200 тонн солі. Цього, за словами комунальників, вистачить на 3 місяці зими. Марія Супрун, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта». Лауреатка українського конкурсу кращих вихователів працює з дітьми, що мають вади зору. Вінничанка Ірина Антонюк – вихователь садочка номер 60. Вона розробила спеціальні ігри для дітей, у яких проблеми з очима. Більше про це у матеріалі Лариси Бондар. Ми знаходимося у дитячому садочку номер 60. Це діти із вадами зору. Дехто з них бачить лише зблизька, у декого все подвоюється, а у декого розпливається. Ірина Антонюк є вихователькою цієї групи. Аби допомогти дітям, пані Ірина розробляє різноманітні проекти, ігри та вправи для корекції зору. Працюючи з дітьми, які мають вади зору, у нас виникла проблема в тому, що ми не завжди можемо придбати ігри, які б відповідали необхідним лікувальним корекційним вимогам.
Тому нас, ми дуже часто виготовляємо ігри своїми руками. І от виготовили нещодавно гру, яка називається «Картину складай, світ навколо пізнавай». Картина складається з 9 пазлів. Кожен пазл має своє завдання. Це може бути завдання на форму розрізнення, на кольору розрізнення. На пазлі «Сонечко» діти прищеплюють промінчики, які складаються із прищепок. Пазл «Дерево» діти на гудзики нащіплюють листочки. Пазл змінюється в залежності від пори року. Якщо це літо, діти мають вибрати листя зеленого кольору. Якщо це осінь, листя жовтого та оранжевого кольору. Для зими діти листя не викладають, а прикрашають дерево снігом. Треба пристібляти цыпляток і курочку, щоб вони були на місці. Картинку «Складай, світ навколо пізнавай» було представлено на міський конкурс професійної майстерності педагогічних працівників «Ярмарок фахових сподівань», де вона здобула перемогу в номінації «Корекційно-виховна робота, інклюзивна освіта». Ця гра знайомить дітей з різними явищами і предметами навколишнього суспільства. Цінність цієї гри полягає в тому, що кожна дитина працює індивідуально, набуваючи свого власного досвіду. А потім пазли картини об'єднуються в цілу картину, по якій діти складають розповідь і виконують різні завдання на орієнтування, які важливі дітям з вадами зору. Антонюк Ірина Валеріївна працює на посаді вихователя 18 років. 10 із них – в спеціалізованій групі для дітей з вадами зору. На сьогодні це педагог вищої категорії, який присвоєно педагогічне звання вихователь-методист. Її неодноразово нагороджували грамотами Управління освіти Вінницької міської ради, Департаменту освіти, виконкому Вінницької міської ради, обласного управління освіти і науки. Наша вихователька найкраща. Вона розумна, добра, позитивна. Вчить нас грати в різні цікаві ігри і вчить нас бути дружними. Учні третьої школи на один день стали викладачами. Старшокласники проводили уроки та вирішували організаційні питання. Із дорослих у школі була тільки наш репортер Ірина Корж. Її школярі розповідали, як проходить день учнівського самоврядування. Сьогодні мені була честь бути директором школи. Взагалі в нас традиційно проводяться такі дні самоврядування, і діти дійсно мають можливість відчувати себе вчителькою, вчителями, відчути, як це на собі. Сьогодні я виконую обов'язки заступника директора. Поручено було дивитися за дисципліною. Ми дуже раді, що учні відкликнулись на наші обов'язки. Адже ми думали, що ми діти, вчителі нас не будуть так слухати, не будуть так нас діти слухати, як вчителів, але все ж таки вони відкликнулись. Сьогодні обов'язки вчителів та адміністрації тут виконують учні старших класів. Доброго дня, 5А. Сьогодні українська мова, і ми розглядаємо тему типу мовлення, стилі мовлення. Отже, які ви знаєте стилі мовлення? Розмовний, науковий, офіційно-діловий, церковний, публіцистичний і художній. Правильно, сідай. Я сьогодні класний керівник 5 А. Я в день самоврядування перший раз, якби в нас сьогодні викладають 11 класи, але допомагають їм класними керівниками, виконують 10 Л клас. І тому я сьогодні класний керівник. Я не думала, що класним керівником це буде так весело, так, трошки важко, коли не слухаються, але діти взагалом гарні, добрі. І, в них є трошки бісиків, але це нічого, вони підростуть і будуть краще. Спочатку було навіть трохи страшно, бо я, як зайшов, їх так багато і всі на моїй відповідальності. Звісно, коли старшокласники були, мені дуже було спокійно. Я думала, що мені не будуть оцінки погані ставити. Думала, що все буде хорошо, і так і є все хорошо. І з ними все-таки удобніше, бо вони розуміють тебе, вони тобі погані оцінки не ставлять зразу в щоденник. І це таке я люблю, коли старшокласники приходять, тільки нормальні. Ну і хлопці, а дівчата, звісно, бо там трошки легше з ними. Вони тобі дають якісь легші завдання, вони тобі розрішають вийти на уроках, вони тобі все розрішають, навіть вийти і подзвонити комусь. Коли сьогодні вчителів немає, то все одно
ці учні, які виконують вчителів обов'язки, то також дуже гарно справляються. Прокинулась я з такою думкою, що думала, буде тяжко, страшно, скажу чесно, але зайшла в школу, побачила свої рідні обличчя, своїх однокласників. Вони мене підтримали і разом ми, я зрозуміла, ми дійсно команда. І все в нас, я думаю, все в нас вийшло класно, діти задоволені, діти слухалися, не було ніяких у нас непередбачуваних ситуацій. Все пройшло завжди, як завжди, на високому рівні. Ірина Корж, Володимир Гіревенко, телеканал «Віта». Випускники Вінницького педуніверситету з'їхали зі всієї України на «Альма-Матер». Вишу виповнилось 100 років. На свято, яке влаштували студенти, прийшли також представники влади та колишні викладачі. На дні народження педуніверситету була і наш репортер Ростислава Зарубінська. 100 років тому на цьому місці відкрився невеличкий учительський інститут. Тоді тут професію опановувало приблизно 100 студентів. Сьогодні це університет, де навчаються майже 7 тисяч студентів. Сьогодні ті, хто ще здобуває освіту, і ті, хто вже відбувся як професіонал, беруть участь в урочистостях, які приурочені віковому ювілею. Педагогічний інститут, він впродовж дуже багатьох років займався дуже і дуже важливою справою. Зараз це університет, він йде вперед, він розвивається, і це видно. І я просто дуже хочу щиро побажати, щоб ці традиції були збережені і в обов'язковому порядку було розуміння того, як треба, да, знаходити свій шлях в цьому непростому житті. Діяльності багатьох поколінь студентів, професорів і науковців окреслили неповторний освітній науковий профіль нашого навчального закладу. Заклали неперехідні академічні цінності, принципи і ідеали, основними серед яких були і залишаються дух, наука, думка і воля. 5 жовтня 2012 року увійде в наші анали як день вдячної пам'яті всім, хто причетний до заснування і розбудови Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, хто впродовж усього неспокійного віку працював і навчався тут, щоб творити неповторну ідентичність нашої педагогічної «Альма-Матер», яка сьогодні є легко впізнаваною на освітньому і науковому ландшафті всієї України. Дуже високе мистецтво навчати, але ви саме займаєтесь тим, що готовите і навчаєте тих, хто буде навчати всі інші покоління. Я думаю, що це ознака високої професійності, високої духовності, високого патріотизму. Я хочу побажати вам, щоб наступних 100 років ви творили свою історію, щоб кожен рік з цих 100 років був для вас успішним, був для вас переможним, і щоб кожного року величезна армія тих людей, які закінчили цей навчальний заклад, завжди пам'ятали, де їхній рідний дім, завжди пам'ятали кожного з вас і завжди були готові робити те, чому ви їх навчаєте у цих прекрасних стінах. Добра вам, здоров'я, успіхів, все саме найкраще. Святом! Від міської та обласної влади колектив Вінницького державного педагогічного університету отримав 2 телевізори. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись сьогодні. Нагадаю про події, що відбуваються у місті та області. Ви також можете дізнатись на сайті mavin.com.ua. Хай щастить, побачимось. За прогнозами синоптиків, 6 жовтня хмарно з проясненнями, без опадів, температура вночі плюс 7, плюс 12, вдень плюс 12, плюс 18.